На церемонію приїхав заступник міністра молоді та спорту України Микола Даневич. Каже, Хмельницький подав проект будівництва палацу спорту на конкурсну комісію до міністерства в числі 11 міст України. З них обрали 6. Залишилося два проекти. Це в вашому місті і в місті Рівно, де сьогодні і відбуваються вже будівельні роботи. І інші міста, відомі міста, не вийшли на фінішну пряму в зв'язку з деякою проблематикою. Тому я думаю, що я б позаздрив вашому місту. Палац спорту матиме можливість розмістити 3 тисячі глядачів. Умовою конкурсу було не менше 2 тисяч, каже Хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Додає, такий об'єкт потрібен місту та області. Це повноцінний палац спорту, багатофункціональна споруда, яка буде, я думаю, працювати 365 днів на рік на повну потужність. Тим паче, що ми спостерігаємо в Хмельницькому дуже хороший розвиток спорту. Це споруда, яка дуже і дуже потрібна місту, але навіть не тільки місту, а й області, тому що в області немає подібної споруди і ніколи не було. Нагадаємо, ділянку під будівництво визначили ще у 2012 році. З державного бюджету на будівництво палацу спорту виділяють 54 мільйони гривень. На проектну кошторисну документацію минулого року з бюджету міста взяли 1,5 мільйона гривень та 6,2 мільйони для співфінансування, аби отримати перемогу у проєкті, каже Олександр Семчишин. Додає, цьогоріч закладено 4,5 мільйона. У квітні на сесії міськради планують коригувати бюджет і закласти ще 4 мільйони. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.